спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Доброго дня! Шево, цікаво, куди ми помандруємо за черговою легендою? Куди б ми не потрапили, всюди нас чекають мальовничі пейзажі і захоплюючі пригоди. Ми в новій карпатській легенді! Про старого діда Бескида і його внука. Скоро я стану старий. Коли мої онуки побачать навколишній світ, то підуть геть від мене. Бескід вирішив заховати усіх своїх онуків у величезній хаті без вікон, щоб вони не бачили краси неба, гір і лісів, та жили з ним до самої смерті. Та з часом вітри розшарпали дошки на вікнах і зробилася маленька шпаринка. А через неї до хати потрапив промінчик сонця. Що за дивина, ніколи такого не бачив. Яка краса! Там новенький величезний світ. Потрібно діду розказати. Діду Бескід, там за стінами море речей, яких ми ніколи не бачили. Відпусти нас, хати. Бачу, що не вбережу тебе від світу. Іди у мандри. А щоб ти краще біг світом, перетворю на струмок. Не знаю, чи скоро ми зустрінемось, а час змінить і тебе, і мене. Візьми ці два камінці. По них я впізнаю тебе. Побіг внук горами й долинами й вибіг на рівнину. А по дорозі зустрічав ще багато таких струмків, як він. І бігли вони далі разом, перетворюючись на велику ріку. Так добігли аж до моря. По дорозі внук стер дідові камінці об річкове дно. Друже вітре, лети в Карпати. Розкажи дідові, що я тепер з морем плаваю. І все в мене гаразд. За той час, поки внук добіг до моря, минули роки. І старий Бескід дещо став недочувати. Привіт, Бескіде, приніс я тобі новини. Твій внук плаває з морем. З ним усе гаразд. Внук? А чи має він мої два камінці? Камінці він об дно стер. Що? Та не дуй так у вухо. На дні стер. А, то мій внук тепер називається Дністер. Йой, дякую тобі, вітре. Бескід вирішив, що внука тепер звати Дністер. І дав цю назву великій річці, куди малий біг. Де крадії моїх легенд? Що це таке? Ці Бескідові внуки розбігалися. Легенду змили мою. Ну все, відпочили в карпатській легенді. Час йти робити уроки. А я тихенько полежу на полиці. Подивлюся, чи ти правильно все пишеш. Бувайте!